Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас інвертор від компанії Дотobus, модель ZGR03 і ще називається він DN03. У мене вже є огляд на каналі інвертора на 48 вольт, а це вже апгрейд-версія, оновлений інвертор. Подивимось, чим він суттєво відрізняється від старої версії, бо силова плата у цієї оновленої моделі встановлена інша, ніж та, що була раніше. Подивимось внутрішнє виконання і протестуємо цю модель на 24 вольта і оцю модель на 12 вольт. Ось так він приходить запакований. В комплект входить пульт дистанційного керування і провода для підключення до акумулятора. На 24-вольтовій версії вони тонші йдуть, а на 12-вольтовій товщі. Оцей тонший провід має переріз 8 АВГ, відповідно це десь 8,5 квадратних міліметрів або до 10, навіть в різних таблицях різні значення вказують. А цей на 4 АВГ і це близько 21-25 квадратних міліметрів. На 12 вольт відчувається, що він товщий, відповідно у нас струми будуть більші і треба більший переріз для кабеля. Провода видно, що мідні, це не алюміній покрашений, видно в перерізі. І тут також видно, що це мідний провід. Якщо використовувати інвертори на повну потужність, то, напевно, проводи ці краще буде замінити, бо перерізу може бути трохи замало. Може бути нагрів. Розпакував 12-вольтовий інвертор, і цікаво, що тут підключення акумулятора відбувається з цієї сторони, а тут і з цієї. Можливо, цю кришку передню можна різними сторонами встановити, але з заводу саме так був зібраний. На передній панелі в нас розміщується дисплей, показані основні помилки, і за що вони відповідають. F1 за перевищення напруги, F2 за зниження напруги, F3 за перегрів, F4 за перевищення потужності, здається, а F5, чесно кажучи, не пам'ятаю. В інструкції ще показані розшифровки помилок, F5 – захист від короткого замикання. Також на передній панелі розміщуються порти для підзарядки гаджетів Type-C, порт Quick Charge 3.0 і USB-A 2 порти. Інвертор досить довгий, якщо враховувати довжину разом з клемами, виходить 39 см. Ширина інвертора 18 см і висота 93 мм. Вага 24-вольтової версії 3156 грам. І 12-вольтової версії 3183 грама. 12-вольтова версія трошки більше важить. Порівняно із минулою ревізією інверторів, вага зараз менша десь на 500-550 грам. У моделі на 24 вольта болти використовується М6, а в моделі на 12 вольт М8. Але сама площа контакту на клемах, вона в принципі однакова. А накінечники на проводах, до речі, і тут мають отвір під болт М8. Вентилятори працюють на видув гарячого повітря назовні інвертора. Бачимо, як вони встановлені. І на цьому інверторі однаково. А з іншої сторони в нас розміщуються дві розетки формату Євро, болт для підключення заземлення і кнопка для включення. Інвертор ми можемо запускати цією кнопкою, натиснувши її один раз, або із пульта дистанційного керування, включивши або відключивши. Забір холодного повітря відбувається лише зі сторони розеток. Тут у нас є прорізі. Відповідно, інвертор затягує холодне повітря, охолоджує електроніку і видуває на цей бік. Інвертор може бути закріплений до стіни за допомогою 4 болтів чи дюбелів. Інвертор можна обрати під акумулятор на різну напругу від 12 до 60 вольт. На дисплеї у нас відображається вхідна напруга акумулятора, вихідна напруга, рівень заряду акумулятора, помилки, навантаження у кіловатах і частота в герцах. І робота вентилятора також показана оцією піктограмою. В інструкції до інвертора є таблиця з основними технічними характеристиками. Але, якщо не помиляюсь, це таблиця саме до старої версії інвертора. Бо у цієї оновленої, як мінімум, я знаю, що холостий хід збільшився, що він не буде дорівнювати 6 Вт. Він буде більший, але ми перевіримо, який саме буде. До речі, дивно, чому для 12-вольтового інвертора лише 82% коефіцієнт корисної дії вказали. Тут по 90%. Перевіримо це на практиці. Максимальна потужність вказана відповідно 2200 Вт для всіх моделей і номінальна 2000 Вт. А пікова 4400 Вт. Вхідна напруга акумулятора може бути в діапазоні 10-15 вольт, 20-30 вольт, 30-45, 34-54 і від 36 до 72 вольт для 60-вольтової версії. Струм холостого ходу, скоріш за все, також не буде співпадати. Перевіримо його. Вказано, що є захист від переполюсовки інвертора. Якщо у нас змінилася схемотехніка, то, можливо, в цьому інверторі в оновленій версії буде захист реалізований на транзисторах, але це не точно. А раніше вказували, що захист за рахунок запобіжників. І, до речі, максимальна потужність у нас вказана 2200 Вт, а захист саме налаштований на 2300 Вт. Тому
В теорії ми можемо знімати саме 2300 Вт з даного інвертора. Захист по перевищенню температури 85 градусів. І напруги спрацювання акумулятора захисту у нас трошки більше, ніж 10 і 15 вольт, бачимо плюс-мінус 0,3 вольти. Так само на всіх напругах є певний діапазон розбіжності. І повернення до робочого стану відбувається у нас на 12,6 вольт. Коли в нас акумулятор розрядився, підніметься напруга до 12,6, він зможе запуститися. І по високій напрузі акумулятора, якщо з 15 до 14 пуститься, то також має запуститися. Є звукове сповіщення про аварії і помилки. Порти вказані, які вже ми дивилися, і габаритні розміри. Зараз на відео я покажу першу і другу сторінку перекладеної інструкції до цього інвертора. Розібрав обидва інвертори. Це 12-вольтовий інвертор, це 24-вольтовий. Можна зрозуміти по силовим проводам від акумулятора. Тут два проводи в паралель, бо більші струми, тут один. Силові плати дійсно виглядають по-іншому. Видно, що це абсолютно нова розробка. І вона дуже схожа до інвертора 12-24 вольта універсального, який я тестував, і до інвертора DN022, здається, його модель. 1,5 кВт, він такий менший по ширині, також довгий, але менший по ширині. І він виконаний на схожій елементній базі. Я думаю, що це вони з одного заводу, ці інвертори. Я зараз покажу фотографію старої моделі інвертора, і щоб ви могли порівняти із оновленою. Бачимо, що тут з'явилося більше вільного місця. Напевно, зроблено для уніфікації. Я думаю, що просто один той самий корпус, а плата стала коротша. Вони все розмістили більш компактно в сторону вентиляторів, щоб зменшити ці силові дроти, тут, де в нас йдуть великі струми, щоб його максимально розмістити до клем акумулятора. Я думаю, така логіка була. Бо в старій платі в нас від клем акумулятора йшли проводи до трансформаторів. Відповідно, трансформаторів у нас розміщалось 3 штуки, їх було, і вони розміщались по платі, і до кожного треба було підвести живлення. Якщо буде велике бажання, можна трошки вкоротити цей інвертор сантиметрів на 3-4, зняти цю передню панель, задню і профіль алюмінієвий. Корпус алюмінієвий, до речі, його можна зменшити буде трошки. Що відразу кидається в очі, на цій платі розміщуються 2 трансформатори, на яких вказана потужність 2000 Вт. Вони по габаритам дуже схожі до трансформаторів у інвертора 12-24 вольта універсального на 2 напруги, який я тестував. По розмірам ці трансформатори реально дуже схожі до того трансформатора. І виходить, що тут у нас 2 таких силових трансформатори. Для чого це зроблено, я не знаю, але так виглядає, що у цього інвертора є великий запас по потужності. І силові транзистори також мають запас по потужності. Ось бачимо вихідні транзистори, встановлені для нарізання синусу G60, T60 та K3HD. 4 транзистори. Це транзистори на 60 А, 650 вольт. Встановлені вони на керамічних прокладках, бачимо прокладки, і на термопасту. В плані охолодження все добре. І нагадую ще раз, що такі ж самі транзистори встановлюються у інвертора ПВМР на 6,2 кВт, на 4,2, 6,2 кВт, на 60 А. А тут вони встановлені у інвертора на 2 кВт. Запас по потужності великий. Радіатори, так, вони менші, ніж у гібридних інверторів. Бачимо розмір цього радіатора, але на 2 кВт взагалі без питань. На цьому радіаторі розміщується діодний міст. 4 транзистори для нарізання синусу розміщуються на одному радіаторі. Вони ізольовані через оці керамічні прокладки. Кераміка – це добре, це краще, ніж оці силіконові прокладки. У 12-вольтовому інверторі по низькій стороні встановлені транзистори G020, N04. Це транзистори на 40 вольт напругу, 220 А. Встановлені, відповідно, тут 3 штуки, на цьому радіаторі 3 штуки. І вони розкачують цей трансформатор, а тут так само по 3 штуки, 6 транзисторів розкачують цей трансформатор. Із особливостей, що транзистори встановлені не на радіаторі відразу, а через мідна чи латунна ще прокладка така. Видно, вона має високий рівень шліфування. І, відповідно, у нас транзистори віддають тепло на цю прокладку, а далі вона вже передає на алюміній. Скоріш за все, зроблено для максимальної передачі тепла від транзисторів до радіаторів. Цікаве рішення. Ці транзистори низьковольтні встановлені, а тут добре видно, на якусь також чи термопасту, чи термоклей такий чорного кольору, видно з боку транзистора. Розміщення транзисторів на окремих радіаторах, як на мене, це гарна ідея. Коли нам не треба їх ізолювати, ми можемо максимально забирати тепло від транзисторів. Не треба ці силіконові прокладки чи навіть ту ж саму кераміку використовувати. Просто нарізаємо радіатори, їх охолоджуємо і не треба ніяких прокладок ізолюючих. Тут бачимо, розміщуються конденсатори в 2 ряда. Цікаве рішення.
Зверху 4 конденсатори електроліти і знизу 3 ще. На 12-вольтовій версії інвертора 2200 мікрофарад, 25 вольт конденсатори. Тут відповідно 7 штук, тут 7 штук. А на 24-вольтовій версії 1500 мікрофарад, 35 вольт. На високовольтній шині конденсатор 330 мікрофарад і 450 вольт. Ось там видно 450 вольт. Щось трошки пожалкували і по ємності конденсатора, і по напрузі. На оновлених версіях інвертора ці трансформатори виглядають прикольні. Це ті, що намотуються плоскою шиною, низьковольтна частина. Високовольтна намотується таким дротом у термостійкій ізоляції. Бачимо, яка тут широченна полоса. Використовується це на 12-вольтовій версії, а на 24-вольтовій, відповідно, струми у нас менші і ширина полоси менша. Тут вони більш правильно розмістили обмотки, що обмотка, з якої треба знімати більший струм, низьковольтна, вона розміщується в нижній частині. І тут так само. І, відповідно, у нас до плати менша відстань для оцих перемичок, які впаяні сюди, бачимо, такі широченні. Бо на інверторі 12-24 вольти ця низьковольтна обмотка була розміщена зверху, відповідно, дроти мали велику відстань і у нас би виходили зайві втрати. На 12-вольтовій версії інвертора плюс іде через два проводи в паралель, переріз проводів 8 АВГ. Проводи коротенькі, мінусовий взагалі коротенький, тому, я думаю, немає проблем по струму, тут витримає. Звісно, можна було б трохи і товщий провід вибрати, але враховуючи його довжину, тут сантиметрів 7 виходить, я думаю, цілком нормально. У 24-вольтовій версії інвертора один провід 8 АВГ. Прикручений до клеми добре, розміщується гровер, гайка, а у 12-вольтовій гровер і ще гайка така із насічками. Тут М8, відповідно, а тут М6. На 24-вольтовій версії інвертора бачимо 3 запобіжники. На один трансформатор йдуть 3 на інший, по 30 А. І є місце ще для впаювання двох запобіжників. А на 12-вольтовій версії інвертора вже всі запобіжники впаяні по 30 А. Тут 5 штук і тут 5 штук на кожен трансформатор по 5 запобіжників. На 24-вольтовій версії інвертора встановлені по низькій стороні MOSFET-транзистори NCE82H140. Це транзистори на 140 А, 82 вольта. Ці транзистори мені вже добре знайомі, вони встановлені в багатьох гібридних інверторах на 24 вольти, в тому ж самому PowerMer на 3,2 кВт. Причому, щоб ви розуміли, тут встановлено, виходить, у нас 12 транзисторів, а в PowerMer встановлено 8 транзисторів, по 4 в плече на один трансформатор. Там один силовий трансформатор. Тут у нас більше транзисторів у 2 кВт інверторі, ніж у 3 кВт PowerMer 3,2 кВт, та встановлено лише 8 транзисторів. Відповідно, у нас і по низькій стороні, і по високій транзистори встановлені запасом по потужності. Так, якщо взяти із силової плати, з неї можна знімати там до 4 кВт потужності. Можливо, ємності конденсатора трохи не вистачить, треба буде, наприклад, замінити на більший. Але транзистори і трансформатори встановлені запасом по потужності. Тому, скоріш за все, і холостий хід тут буде далеко не 6 Вт. Хіба що транзистори будуть якось по черзі відкриватися, включатися в роботу. Наприклад, на малих навантаженнях у нас буде працювати одна частина схеми, один трансформатор. А при збільшенні потужності буде підключатися інший в роботу, але не факт, що так працює. От на старому інверторі там холостий хід був 6 Вт, і, здається, транзистори працювали не всі одночасно. Ну, принаймні, мені деякі люди писали в коментарях, я це особисто не досліджував, але що транзистори працювали якось по черзі. Трансформатори працюють в даному інверторі на частоті 37 кГц, це добре. Холостий хід цих інверторів я ще не перевіряв, обов'язково подивимось, але, скоріш за все, він буде не 6, не 10 Вт і навіть не 15, я думаю, ближче до 20, 25, може навіть 30 Вт, враховуючи елементну базу, на якій він зібраний на цих транзисторах. Ну, тут, якщо вони всі працюють одночасно, то тут ніяк не може бути холостий хід 10 Вт. Брати, якщо на кожен кіловат потужності інвертора, якщо транзистори нормально підібрані по потужності, то 10 Вт – це холостий хід на 1 кВт потужності інвертора. Відповідно, якщо у нас елементна база на потужність 3 кВт або навіть 4, то тут може бути 30 Вт цілком холостий хід. Тут у нас розміщуються дроселі і конденсатори для згладжування синусу, якийсь підстроєчний резистор, можливо, для регулювання захистів по виходу інвертора, синфазний дросель з конденсатором, фільтр для живлення споживачів. Добре, що він є. Вимірювання потужності на виході інвертора відбувається, напевно, за рахунок ось цих двох шунтів низькоомних. Бачимо, від них ідуть тоненькі доріжки на
інтерфейсну плату, і там, напевно, вимірюється потужність. Плата для нарізання синуса, скоріш за все, оця. Видно там два драйвери для керування транзисторами. Ось так, напевно, буде видно мікросхему, яка відповідає за нарізання синуса EG E68010. Тут розміщується інтерфейсна плата, до неї підключена плата на передній частині для запуску інвертора. Бачимо, тут кнопка, підключається до цієї плати, і є антенка для бездротового зв'язку. Ось ця антенка намотана на платі. Відповідно, коли ми запускаємо інвертор, натискаємо цю кнопку, у нас ця плата дає сигнал на запуску. Тут, напевно, плюс-мінус живлення йде на цю плату, а це вихід, я думаю, або з мінусом, або з плюсом. Ця плата замикає цей провід до мінуса чи до плюса, і відбувається запуск інвертора. Тому якщо ми дистанційно хочемо без цієї плати запускати пульт по команді якоїсь реле, то, скоріш за все, цей провід треба замкнути із мінусом, я думаю, може з плюсом. По виходу трансформатори бачимо об'єднані між собою через доріжку. До речі, на 12-вольтовій версії інвертора тут ще якийсь провід впаяний, такий червоний. Щось, напевно, не врахували при виробництві, а на 24-вольтовій версії тут немає такого проводу. На низьковольтних транзисторах бачимо, ось тут встановлений термодатчик, вимірює температуру транзисторів. І по високій стороні бачимо маркування NET2. Розміщується температурний датчик, приклеєний донизу радіатора, але це радіатор на діодний міст, не на транзистори. Ну, тут все поряд розміщується, але вимірюємо саме на діодному мості. Напевно, він тут буде найбільше нагріватися, в нього радіатор менший. Вентилятори для охолодження 2 штуки, 12 вольт 0,25 ампер, видувають гаряче повітря назовні. Вентилятори на підшипниках, тому, я думаю, термін служби їх буде довгий. Захист від переполюсовки тут лише умовний, на запобіжниках. Якщо переполюсуєте, то згорять запобіжники. Немає транзисторів, які будуть перешкоджати переполюсовці, як це було реалізовано на інверторі 1224 на цьому універсальному дотобусі. Тому будьте обережні з полярністю, не плутайте плюс і мінус для підключення акумулятора. На верхній кришці розміщується дисплей і плата для підзарядки гаджетів. Кому цікаво, можете роздивитися цю платку. Я вже аналізував мікросхемки, які тут встановлені. У старої версії ця плата виглядає вона така сама. Тут начебто нічого не змінилося, тому можна підзаряджати гаджети, і причому вона працює навіть при вимкненому інверторі, тому не буде споживати цей холостий хід для нарізання синусу, можна підзаряджати через неї. Зняв плату 12-вольтового інвертора, бачимо цю мідну чи латунну підкладку, і вона, до речі, виступає в ролі електропровідного контакту, бо ця підкладка вона впаяна на силову плату. І ця паста, яка там використовується по краям, можливо, вона і температурно-провідна, і електропровідна також. Ось так виглядає плата з нижньої сторони. Загалом спаяна непогано, але видно, що є певні сліди від незмитого флюсу. Можна зняти, перевірити плату, почистити. Кульок з припоєм я не знайшов, які можуть щось там закоротити. Видно такі масивні нарощені доріжки для кращої передачі струму. 12 вольт, струми можуть доходити до 200 ампер, тому доріжки максимально посилені. Запобіжники бачимо впаяні в паралель. Ну і, до речі, коли отак декілька у нас запобіжників меншого номіналу впаяні в паралель, наскільки я розумію, вони більше шансів, що вони спрацюють, ніж коли у нас один загальний спільний запобіжник більшого номіналу. Ось ця плата для бездротового зв'язку, напевно, 433 МГц. Як вона виглядає поближче. Корпус інвертора – це алюмінієвий профіль. До речі, дивно, чому не використовувати його в якості охолодження. Якось можна передавати тепло, навіть від цих же трансформаторів, встановлювати якісь термопрокладки, щоб була передача до корпусу, бо так у нас багато алюмінію виходить. Ця пластина важить, напевно, грам 300. І ми її не використовуємо для охолодження взагалі. Проводи для підключення акумулятора, до речі, це силіконові. Гнучка ізоляція, це не ПВ3. Отакі, знаєте, як в більшості випадків інвертори всередині підключаються більш жорсткими проводами. Це саме силіконка, такі гнучки. Ось силові трансформатори з іншого ракурсу. І периферійна плата, можете подивитися, кому цікаво. А це плата, якийсь блок живлення для власних потреб, напевно. Загалом по якості пайки, по збірці, немає до чого придертися, все досить якісно. Заусенець там якихось критичних я не побачив. Все добре. Тут так само. Підключив 12-вольтовий інвертор від лабораторного блоку живлення. Бачимо, напруга 12,06 вольт. На інверторі 12 вольт відображається. Струм холостого ходу 1,65 ампера. І споживання майже 20 Вт.
Досить багато і явно більше, ніж зазначено в інструкції. І при збільшенні напруги у нас холостий хід також зростає. Давайте перевіримо відразу. При напрузі 15 вольт холостий хід 30 Вт. Це немало, далеко немало. І давайте верхню межу відразу перевіримо. При 16 вольтах у нас спрацював вихід. Все пищить. Давайте знизив напругу і інвертор автоматично відновлює роботу. Якщо брати таку середню напругу літій-залізофосфатних акумуляторів 4 штук, десь 13,2-13,3 вольт, то холостий хід бачимо 24 Вт. Ну і при зниженні напруги холостий хід буде зменшуватися. Якщо ви не використовуєте довго інвертор, то, звісно, краще його відключати, щоб він не споживав ці зайві вати. І давайте перевіримо нижню межу. Зменшує напругу. Дивимось відразу напруга на виході 228 вольт, синусоїда. Поки що все в нормі. При 11 вольтах холостий хід майже 17 Вт. Тут бачимо трошки менше напруга на 0,1 вольту. Напруга на виході стабільна 229 вольт, синусоїда також в нормі, частота 50 Гц, без проблем. Знижую далі 10,5 вольт. От на 10,5 по дисплеї вже починає пищати про розряд акумулятора. 10,4 ще працює, 10,3. Напруга далі починає трошки знижуватися, бачимо 223 вольти. Синусоїда по амплітуді відповідно також зменшується. І при 10 вольтах, напевно, відключиться. Так, 10 вольт, нижня межа. Якщо додаємо напругу десь до 13 вольт, то інвертор відновлює роботу сам. Так, відновив роботу, бачимо, синусоїда плавно зростає. Ця плата для підзаряджання гаджетів на холостому ходу майже нічого не споживає, навіть лабораторник не фіксує. Якщо ми відключаємо інвертор кнопкою, то бачимо, що у нас тут по нулям, ну якісь там може декілька мА є споживання. А заряджати можна і навіть в такому вимкненому стані. І що цікаво, інвертор запускається і від одного брелка, і від іншого. Абсолютно однаково. Вони начебто мають прописуватися індивідуально до кожного інвертора. Тому якщо у вас інвертор хаотично, наприклад, вмикається, є вірогідність, що десь поряд у когось є схожий брелок, і він просто вмикає, відключає там, наприклад, свій шлагбаум, відкриває, може у вас спрацьовувати інвертор. Тому якщо є такі помилкові спрацювання, включення-відключення інвертора, можна цю антенку трошки зменшити, щоб зменшити радіус дії брелків до інвертора. Я перевірив холостий хід у цього інвертора, в нього заявлено 2500 Вт номінальної потужності, але він нормально тягне десь там 2-2,2 кВт, не більше. То його холостий хід при 12 вольтах 11,2 Вт, при 15 вольтах 14,8 і при 10 вольтах 8,5 Вт. Це майже в 2 рази менше, ніж у цього інвертора. Так, бачимо, що трошки завищений холостий хід, оці зайві там 10 Вт. Але не виключаю, що якщо ми дамо навантаження більше, то у нас холостий хід, скажімо так, пропорційно стане зменшуватися. Він на холостих саме може споживати багато, наприклад, а коли даємо якихось там 100-200 Вт, то коефіцієнт корисної дії його зростає, холостий хід його може навпаки навіть зменшуватися. Я дивився фотографії інвертора Дотобуса чорно-оранжеві, то там начебто ще встановлюють старі плати старого зразка. Я закрив інвертор кришкою, він попрацював десь приблизно півгодини, і подивимося, які температури всередині при живленні від 12 вольт. Відповідно, якщо ми будемо більшу напругу давати, то у нас температури можуть зростати. Знімаю кришку. На радіатори я наніс чорну ізоленту, щоб було краще видно температури. Але бачимо, найбільші температури у нас у трансформаторів 60 градусів. Радіатори загалом холодні. Периферійна плата блокоживлення нагрівається до 63 градусів. Якщо подивитися на самі транзистори, наприклад, низьковольтні, то вони холодні. Загалом і високовольтні також холодні, не бачу нагріву. Дросель також не нагрівається, лише трансформатори нагріваються. Вентилятори спрацьовують по двом датчикам температури, які встановлені на низьковольтних транзисторах і на діодному мості. По навантаженню начебто вони не спрацьовують, я ще перевірю, а по температурі близько 40 градусів нагріваються датчики і спрацьовують вентилятори. При 80 градусах спрацьовує захист по перегріву. І, до речі, немає регулювання обертів вентиляторами. Вентилятори завжди вмикаються на максимальні оберти. Можна було би плавно ними регулювати.
Можна за бажанням додати таку плату регулювання обертами. Навіть одну штуку на 2 вентилятори буде достатньо. Вони споживають загалом 0,5 А, а ця платка на 0,8 А. Температурний датчик можна розмістити навіть і на трансформаторі приклеїти. І по мірі нагріву трансформатора оберти будуть збільшуватися і продувати. Живлення можна взяти стандартно з цих роз'ємів, але тут буде вмикатися по температурі. Якщо потрібно зробити постійну продувку, можна взяти живлення, наприклад, від цієї плати для підзаряджання гаджетів, тут буде постійні 12 вольт, або навіть з клем акумулятора можна взяти, якщо у вас 12-вольтовий інвертор. Зараз перевірю спрацювання вентиляторів, нагріваю датчик температури. Бачимо, відразу спрацювали вентилятори на максимальних обертах. Такі досить гучні вентилятори, не можу сказати, що вони дуже тихенькі. Буквально секунд 10 попрацювали вентилятори, відключилися і чекають подальшого нагріву. Давайте датчик діодного моста ще перевірю. Також нагріваю і спрацьовують вентилятори. І піктограма на дисплеї у нас відображає, що вентилятори працюють. На універсальному інверторі 12-24 вольти зробили регулювання обертами і воно там класно працює. Тут не вистачає цієї платки за $1. Але самому встановити її також не складно, тому раджу. Тепер давайте по перегріву перевіримо захист. Нагріваю сильно, десь до 80 градусів, подивимось. Бачимо, спрацював захист, помилка F3, і після продувки вентиляторами інвертор запуститься в роботу. Все, продув температурний датчик і включив вихід 230 вольт. Давайте по другому температурному датчику на діодному мості перевіримо. Також спрацював захист, помилка F3. І все, буквально секунд через 10 відновив роботу, температура спала. Вентилятори ще продовжують працювати, бо температура за 40 градусів. За півгодини із закритої кришки вентилятори в мене жодного разу не включилися. Але якщо буде якесь навантаження, там 100-200 Вт, я думаю, що вони будуть періодично вмикатися, в залежності від прогріву. Коли прогріються радіатори, будуть вмикатися. Вентилятори працюють на обертах 6900. Досить великі оберти. Так, бачимо 6900 обертів. Такі оберти потрібні, щоб добре продувати інвертор. Підключив 24-вольтовий інвертор, він вже працює десь хвилин 30-40, синусоїда в нормі бачимо, напруги також в нормі. Номінальна напруга 24 вольти, споживання у ватах так само, як і 12-вольтового інвертора, близько 20 Вт. Струм, відповідно, тут у нас менший, бо напруга живлення більша. Давайте відразу спробуємо збільшити напругу, значить до 30 вольт. 30 вольт і холостий хід майже 30 Вт. Спрацювання захисту, напевно, трошки не вистачить тут напруги. Десь 32 вольти треба. Ну, не буду перевіряти, додавати напругу. Давайте по низькій перевіримо. 22 вольта, споживання 17 Вт. Напруги в нормі, синусоїда в нормі. Зменшую далі. 21 вольт. Починає спрацьовувати попередження про розряд акумулятора. Напруга трошки просідає, знижую далі. Все, відключив вихід. Збільшив напругу. І інвертор відновив роботу. Десь при 26 вольтах. Вже хвилин 50 інвертор цей працює в холостому режимі. Знімаю кришку і вимірюємо температури. Трансформатори температура 62 градуси. Ну, а все інше загалом холодне. Ну, ці плати так, периферійні, блокоживлення також нагріваються, але стосовно силових елементів лише трансформатори. Відповідно, інвертор вже працює довше, і тому температури трансформаторів більше, ніж коли ми 12-вольтовий тестували. Транзистори високовольтні холодні і низьковольтні також холодні. Підключив 24-вольтовий інвертор до акумулятора для тестування під навантаженням. Навантаження зараз 552 Вт. По дисплею інвертора бачимо 550 Вт. Ідентичні показники по потужності, напруга і синусоїда в нормі по виходу. Струм з акумулятора 23,2 А. Коефіцієнт корисної дії виходить близько 92-93%. Інвертор вже працює 31 хвилину з таким навантаженням. Зараз подивимось температури. Режим роботи вентиляторів був наступним. Коли я включив інвертор, 10 хвилин він не вмикав вентилятори, потім кожні 5 хвилин вмикає на 1 хвилину вентилятори з таким навантаженням.
Температури трансформаторів 63 градуси в максимальних точках. Радіатори холодні, вентилятори десь хвилину тому перестали працювати. Відповідно, продули. Високовольтний радіатор, бачимо, нагрівається 45 градусів. І радіатор із діодним мостом. Напевно, саме по цьому радіаторі із діодним мостом відбувається включення-відключення вентиляторів, бо тут у нас 42 градуси. Відповідно, цей радіатор нагрівається і запускаються вентилятори. Загалом не критичні температури. Для трансформаторів це нормальне значення. Зараз спробую перевантаження інвертора. Даю потужність близько 2300 Вт. 2370 і тут 2370, 102 ампера струм з акумулятора. Коефіцієнт корисної дії виходить десь 91% при такому навантаженні. Вентилятори ще не працюють, але зараз прогріється інвертор і включаться, я думаю, будуть працювати завжди. Синус на виході в нормі, напруга також стабільна, 229 вольт. Цікаво, тримає навіть більше заявленого 2,3 кВт. Спробую пізніше додати, щоб він відключився саме по перевантаженню. 1 хвилина буквально пройшла і вентилятори запустилися. Залишу, якщо не буде відключатися, то залишу десь нехай хвилин 10 хоча б попрацює з таким навантаженням. І подивимося, які будуть температури. Минуло 13 хвилин. Вентилятори працюють завжди при навантаженні 2370 Вт. Знімаю кришку і міряємо температури. Провід живлення від акумулятора, бачимо, нагрівається найбільше в місці пайки, там де запобіжники, в нас найбільша температура до 100 градусів. А трансформатори, до речі, це 66 градусів, 60. Це найбільше нагрівається саме провід і запобіжники в цьому місці. Дросель вже нагрівся при такому навантаженні. Має більший нагрів 80 градусів. Радіатори високовольтні 60-65 градусів. Низьковольтні найменшу температуру мають. Вони холодні. Ну так, загалом все добре. Температури є до 100 градусів, але то в таких складних місцях. 2,4 кВт також тяне, 2,43. Синусоїда нормальна, струм з акумулятора 107 А. Перевантаження сигналізує. Включив вентилятори, але не відключається по перевантаженню. Додамо ще. Спробую близько 3 кВт навантаження. Відразу відключаю вихід, десь 3 кВт. Зараз перевірю межу спрацювання захисту. Так, 2,37 кВт. Додаю. 2,55. Все, відключився. Ну, грубо кажучи, 2,5 кВт може тягнути. Зараз спробую холодильник разом з фоновим навантаженням. Підключаю фонове навантаження 900 Вт, 930 Вт. І включаю холодильник, пускова потужність може доходити до 1,5 кВт. Кліщі фіксують максимальне значення струму, яке буде в піку. І потужність дивимось по ваттметру і синусоїду. Підключаю. Бачили, була потужність 2,5 кВт приблизно. Струм 118 А. Запустив холодильник без проблем. Я думаю, можливо, навіть із фоновим навантаженням десь 1,5 кВт також запустить, але це не точно. Передивився відео, по цьому ваттметру була потужність 2,5 кВт, але якщо помножити 118 А на напругу акумулятора, десь 25,7, то виходить близько 3 кВт ця пускова потужність. Інвертор справився, без питань, синусоїда ледь трошки просіла, але незначно. Зараз спробую запуск насосу свердловини 1400 Вт, підключив фонове навантаження, так само 930 Вт, як і з холодильником тестував. Вимірювання струму максимальне по кліщам, пікове, тому підключаю свердловину, і це має бути вже, грубо кажучи, перевантаження. Запускаю насос. Бачимо перевантаження, але запустив. Струм 138 А, це близько 3 кВт пусковий струм був. Цікаво, нормально. Справився із задачею. Все, насос накачав, відключив. І фонове навантаження залишилось 930 Вт. Тестувати менше навантаження, наприклад, телевізор, газовий котел, немає резону, він його потягне без проблем.
Такий критичне це навантаження було насос свердловини із фоновим навантаженням. Він потягнув і холодильник також із фоновим навантаженням. Справився без проблем, тому далі тестую 12-вольтовий інвертор. Підключив 12-вольтовий інвертор для тестування. Паралельно з'єднав два акумулятора по 4 комірки. Виходить загальна ємність 560 Ах, літій залізофосфатні акумулятори. Навантаження 555 Вт, підключене вже 31 хвилину, синусоїда на виході в нормі. По інвертору споживання також 550 Вт відображається, струм з акумулятора 47 А майже. І коефіцієнт корисної дії виходить близько 92-93%. Тому я не знаю, чому в інструкції вони заявляють 82%, це не відповідає дійсності, а 90-92% це цілком реальний коефіцієнт корисної дії. Зараз зніму кришку і поміряємо температури через півгодини використання при 500 Вт споживанні, 550. Вентилятори працюють так само, як і у 24-вольтовому інверторі. 10 хвилин після включення вентилятори не вмикалися, потім кожні 5 хвилин вмикаються на 1 хвилину. Дивимось температури. Трансформатори найгарячіші, 65 градусів приблизно в максимальних точках вимірювання. Високовольтний радіатор і там, де діодний міст розміщується, також нагрівається 43 градуси. Дросель не сильно нагрівається, низьковольтні транзистори холодні. Взагалі найбільше нагрів трансформаторів і біля трансформаторів. Зараз спробую на 12-вольтовому інверторі максимальне навантаження близько 2,3 кВт. Чи потягне? Підключаю навантаження. Бачимо 2,35 кВт, 215 А струм. І відключив. Інвертор не витягує таку потужність. Довгочасно, секунд 5 попрацював. Ну, струми дійсно дуже великі по 12 вольтах. 24 вольти ще тягне таке навантаження, а на 12 треба, напевно, трошки зменшити. Підключив навантаження 2150 Вт, тут так само бачимо 2150 Вт, синусоїда в нормі, без спотворень, струм з акумулятора 198 А. Коефіцієнт корисної дії виходить близько 90%. Напруга з акумулятора доходить, на проводах просідає, провода трошки нагріваються. Додаю навантаження, подивимось, при скількох спрацює захист. 2,2 кВт. 2,25, 2,27 кВт. Ну, майже те, що і обіцяють. Обіцяють 2,3 кВт захист, але, в принципі, довгочасно заявлено 2,2 кВт, тому начебто все добре. Добре, лишаю хвилин на 15-20 із навантаженням майже 2,2 кВт. Подивимось на нагрів. 198 А струм. Ну, це великий струм. Щоб отримувати цих же 2 кВт, акумулятори мають бути відповідні. Ці акумулятори можуть забезпечити такий струм, але якщо у вас якийсь свинцевий акумулятор стартерний, то, звісно, він таке не потягне. Навантаження 2,1 кВт. Минуло 15 хвилин. Знімаю кришку і міряю температури. Бачимо температури 105 градусів. Це великі струми, звісно, 109 градусів. Кришка знята, тому зараз охолодження гірше працює, ніж при закритій кришці, не так продувається. Тому довго не буду. Радіатори холодні, а тут і трансформатори, де провода підключаються, найбільший нагрів. До речі, ось провода підключення до акумулятора, видно, підсвічуються. І шини трошки підсвічуються по температурам. Так, при навантаженні майже 2,2 кВт температури досить великі, тому я би радив довгочасно використовувати десь до 2 кВт, 1,9-2 кВт, не більше. Зараз на 12-вольтовому інверторі спробую запуск холодильника разом з фоновим навантаженням. Фонове навантаження 900 Вт, підключаю холодильник. 2,2-2,3 кВт бачили споживання. Працює, запустився. Струм піковий був 233 А. Ну, це космічний струм. Зараз спробую запуск насосу свердловини разом з фоновим навантаженням 920 Вт. Не впевнений, що запустить, тому що все-таки він трошки не такий потужний, як 24-вольтовий інвертор. Тому підключаю насос, подивимось. 2,6 кВт відобразив, запустив і спрацював по захисту. Ну, там номінальна потужність не витримав. Струм був, дивіться, 284 А. Ну, це просто жахливий струм.
Загалом інвертор запустив і качав воду, але по номінальній потужності просто вже перевищив номінальну потужність, тому спрацював захист. Давайте із фоновим навантаженням 500 Вт зараз спробую. Фонове навантаження 550 Вт, підключаю насос. 2,3 кВт була пікова потужність, струм 250 А. Великий струм, вентилятори включилися. Ну і зараз номінальне споживання 2 кВт тягне без проблем. 250 А піковий струм. Якщо номінальний зараз, то 173 А. Передивився відео, синусоїда буквально трошки просіла, нічого критичного. Загалом відчувається потужність, знаєте, коли вказують пускову потужність, то вона дійсно пускова, а не просто на якісь мілісекунди вказують. Тут реально секунди він може тримати перевантаження. І от пускова потужність доходила до 3 кВт, він запустив насос, бачили цей пусковий струм по кліщах, без проблем взагалі. Завершив тестування даних інверторів, давайте підведемо певні підсумки. Стосовно мінусів, порівняно із минулою ревізією інвертора, холостий хід значно виріс із 6 Вт десь до 20 приблизно. Так, це мінус. Коли інвертор буде працювати в холостому ходу без навантаження, буде споживатися зайва енергія. Скоріше за все, це викликано зміною елементної бази. Інвертор виконаний на базі абсолютно іншої плати, це абсолютно інша розробка. І ці транзистори, які встановлені в даному інверторі, трансформатори, вони просто мають такий холостий хід. Також до мінусів віднесу відсутність регулювання обертів вентиляторами в залежності від температури. Це нескладно реалізувати і могли би додати в даний інвертор регулювання обертами. Але в той же момент нескладно і самому додати таку плату, і буде автоматичне регулювання в залежності від температури. До плюсів віднесу елементну базу з запасом по потужності. Транзистори, трансформатори мають запас по потужності, і інвертор реально вивозить великі перевантаження. Свою номінальну потужність 2000 Вт чи 2200 Вт можна знімати з нього, і в той же момент він може переварювати пускові потужності до 3000 Вт, навіть 3500 Вт була пускова потужність під час моїх тестувань. І це не якісь мілісекунди, а реальні пускові потужності для запуску компресора холодильника, насосу свердловини. У Дотобуса ще є модель інвертора, який виконаний в оранжево-чорних кольорах. Там начебто встановлена ще плата старого зразка із 3 трансформаторами, які менш потужні. Не знаю, на якій частоті той інвертор працює, але, якщо не помиляюсь, 20 чимось кГц. Тут робоча частота 37 кГц. Хто знає, на якій частоті працюють інші інвертори Дотобуса, відпишіться, бо я у минулій ревізії не перевірив, на якій частоті працює цей інвертор. Я думаю, доцільність покупки цього інвертора варто також розглядати по відношенню до його вартості. Якщо це вартість $150, то явно це не найкращий вибір. А якщо, наприклад, по знижкам вдасться його придбати там за $80, $90, от я бачив інколи такі ціни, чи навіть, можливо, $100, то, в принципі, цілком нормальний варіант. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!